О 5 ранку прокинулися від вибухів, швидко зібралися і поїхали. Паша дуже нам допомагав, він швидесенько зібрав свої речі, визначився, які іграшки йому взяти з собою. Мета була одна – це щоб дитина була в безпеці. Паша в спільнокемпі знайшов нових друзів, і взагалі соціалізація дуже така у нього активна була тут. Мені дуже запам'ятався перший мій воркшоп. Там були загадки про мінну безпеку. А потім почався воркшоп «Створи своє місто». Коли мама прийшла мене забирати, я сказав, що мені тут дуже подобається, і я буду тут лишатися. Він став ще більш відкритий, ще більш комунікабельний, ще більш такий щирий у відносинах з дітьми. Будувати такі теплі, дружні стосунки, щось робити, створювати разом. Такого досвіду у нього не було. І в спільнокемпі саме цей досвід він отримав. Крайній кадр знят, зйомка закінчена, всім дякую. Чисто практично для мене це можливість повноцінно працювати і бути при цьому спокійною за дитину, за те, що він розвивається, він в безпеці, він живе своє нормальне дитинство, радісне, щасливе і таке захоплююче. Коли ми виїхали, в мене була мрія переїхати в якесь затишне місце, де я буду в повній безпеці.